містечку Татарбунари є одне місце, яке шалено люблять маленькі мешканці та їх батьки. Вулиця Соборна, 9. Багато років тут працював районний будинок дитячої та юнацької творчості. Коли утворилась Татарбунарська громада, заклад передали в керування місцевій владі. А вже вона за останній рік доклала максимум зусиль, щоб зберегти цей острівець дитинства. Вітаю вас, я Олена Сергіївна Пахольчук, директор будинку дитячої та юнацької творчості Татарбунарської міської ради. В цьому році у нашому закладі працює 76 гуртків, в якому навчається більше тисячі дітей Татарбунарської громади. Найбільш популярними для дітей залишаються гуртки художньо-естетичного напрямку, тобто це вокал, хореографія, гуртки декоративно-вжиткового мистецтва, де діти вчаться робити хендмейд-поробки власного виробництва, і ними беруть участь у конкурсах як міського, районного і обласного та всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Аби залучити якомога більше дітей до позашкільної освіти, викладачі влітку виїздили в прилеглі села громади, влаштовували там місто щасливих дітей, знайомили малят зі своїми гуртками, запрошували у гості. Так вдалося залучити їх на гуртки хореографії, циркового мистецтва, вокальну студію, школу винахідників. Тут і влітку, і взимку завжди цікаво, а ще тепло і комфортно. Тут велика подяка міській раді, нашій громаді, депутатам, відділу освіти за те, що вдалося зберегти те, що ми маємо. Тому що у багатьох громадах дійсно заклади позакривали, але ми маємо дуже гарну базу, ми маємо велику кількість вихованців і дуже гарно розвиваємося. В закладі працює 14 педагогів, які ведуть різноманітні гуртки. Наприклад, гурток «Смачна школа». Тут навчаються діти готувати та правилам харчування для дітей. Заняття починаються у нас для дітей з віком з 5 до 14-16 років. Тут вони вчаться і готувати, і смакують те, що вони готують. Це, ну, саме такий ароматний наше навчання. Ми завжди починаємо з салатів, тому що це найбільш легша робота, дітям дуже до вподоби. Дуже часто батьки дякують нам за те, що ми навчили їх дітей їсти, того, що вдома вони того не їдять, того перебирають. А тут вони самі готують і самі їдять. Буквально вчора до підготовки до Нового року, Різдва, наші діти випікали новорічні кекси, імбірні пряники, розмальовували їх. Це дуже тут аромат такий, що, ну, тяжко втриматись від тої насолоди, що діти готують. Є у нас ще школа шляхетних дівчаток, де дівчата вчаться гарним манерам, вчаться доглядати за собою, за своєю осанкою на заняттях модельної ходи, на заняттях з моди і стилю вчаться робити собі зачіски, доглядати за тілом і іншими. Працюють ще гуртки у нас англійської мови. На сьогодні англійська мова є дуже актуальною і потрібною для дітей. Тут на гуртках вони в ігровій формі здобувають словарний запас, який потім дуже допомагає і в шкільному навчанні. Мало хто знає, що теперішній будинок творчості в Татарбунарах спочатку мав інше призначення. Тут колись був єврейський банк. З тих часів це приміщення має метрові стіни в ширину. Вже в радянські часи це був дім піонерів, а на другому поверсі діяв планетарій. Та найбільший вклад у це місце зробив місцевий діяч Василь Тур. Тут досі збереглось неповторне оформлення дитячого центру. Тому так дбайливо старається зберегти цей куточок мистецтва Татарбунарська міська рада. Будинок дитячо-юнацької творчості утримується за рахунок місцевого бюджету, і це ми отримуємо і зарплату, і вчасну, і повноцінну з всіма відсотками. Міська рада в цьому році нам допомогла з оснащенням кабінетів. У нас з'явилися нові меблі, нове оснащення для швейних гуртків, швейна машинка з'явилася. Для музичного оформлення наших свят у нас є мікшер, якого ми дуже довго потребували. І нарешті ми його маємо. Це велика радість для нас, тому що, ну, без жодне свято не обійдеться без якісної музики. Тож, велика подяка міському голові та його команді.
Хочу привітати маленьких мешканців нашого міста та їх батьків з наступаючим Різдвом Христовим, Новим роком, побажати здоров'я, міцного щастя і щоб у нас була можливість розвиватися творчо.